В акваторії Каховського водосховища масово гине риба. Яка ситуація зараз у плавневій зоні до Маха, що на території Балабинської селищної громади, Суспільному показав житель Запоріжжя Геннадій Стрельцов. Поблизу другого мосту у мілких повенях збилась у зграї дрібна риба – карась, плітка, краснопір, верховодка, бичок та інші. Скута кригою, вона потерпає від браку кисню. Повставляла носики, от ми зараз навіть стоїмо, но мікрофон може не слышать, навіть на ухо слышно, як рибка губками от дише атмосферним воздухом. Тобто реально, да, нет кислорода в воді. З пониженням води і образуванням корки льда внизу, внутрі в этих протоках осталась риба замкнута. Вона не може вийти на Дніпр, на глибини і там пережити це лихолетие. Якщо льодом покроється все, то вона, звісно, вона задихнеться. Это только за счёт того, что нет какой-то части льда. Вона ще немножко пытается дышать. Треба було дуже давно ще прочищати ці протоки, щоб була глибина більш як за те, яка вона зараз є. Ну, риба була більш здатна вижити. А це ще один вигін каналу біля другого мосту до Махи. У товщі криги змерзла риба. Є й жива у невеликих повенях. Геннадій Стрельцов вимірює рівень води. Каже, через обміління Каховського водосховища водні канали Дніпра опинились відокремленими від річища і при перших морозах вкрились кригою. У мене показують 1.20 м, вода упала. Ну, протока тут була десь приблизно 2-2.5 метра. На 1.20 м упала, это сейчас, грубо говоря, ну, в самой глубокой фарватерной части, ну, метр. А ця льодова нитка – місце з'єднання водного каналу з річкою Дніпро. У кризі змерзла риба, раки, жаби. Де-інде зграйки риби пересуваються між шарами льоду у пошуках виходу у воду. Про зниження рівня води у Дніпрі свідчать дерев'яні помости, що височіють над водою. За словами головного спеціаліста Запорізького рибоохоронного патруля Максима Бронзюка, подібного обміління Каховського водосховища не було щонайменше 40 років. У його плавневій зоні зараз інспектор фіксують масову загибель цінних порід риб. У зв'язку з тим, що наразі є пошкодження на Каховській ГЕС, рівень води у Каховському водосховищі значно знизився. Без ремонту Каховської ГЕС, на яку на сьогодні через воєнні дії росіян, доступ наших ремонтних бригад неможливий. Так, на сьогодні ми спостерігаємо значні втрати рибному господарству внаслідок осушення та вмерзання риби в акваторії Каховського водосховища саме в заплавній грязі. За попередніми підсумками вже можна казати про мільйони загиблих водних біоресурсів та мільярдні збитки рибному господарству, які в подальшому будуть пред'явлені сторони агресору. За словами Максима Бронзюка, у місцях, де ще можна врятувати рибу, рибінспектори вручну переноситимуть її у відкриті водойми. Ольга Ларіонова, Суспільне, новини Запоріжжя.